Привіт! Всім привіт! Привіт! Привіт, мої друзі! І я вітаю вас на влозі. Трошки сівши голос, я хворіла на тому тижні, то я вибачаюся заздалегідь. І привіт! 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 Сьогодні влог, на якому буду відповідати на ваші питання. Дуже дякую за питання. Їх буде небагато, але я хочу зробити такий розгорнуту відповідь, як то кажуть. Трохи взагалі нервую перед камерою. Мені здається, що я дуже багато часу не знімала себе у такому форматі, де я прям відповідаю на якісь питання, типу реальне інтерв'ю. То я чогось трохи нервую, але це пройде. Отже. Перше питання. Зараз працюєш моделлю? Буде питання десь тут. Зараз працюєш моделлю? Ні, на жаль, в Нідерландах я не працюю моделлю. Інший ринок, інші не вакансії, інші зйомочні процеси. Це перша причина. Інша причина це те, що в минулому році, коли я приїхала в Нідерланди, я вже доросла для моделі, тому починати спочатку я вже занадто доросла, тому багато агенцій просто не займаються таким. До того ж, я name, що також впливає. Тож, в цілому я є в базі декількох модельних агентств. Час від часу я отримую якісь пропозиції, але ще не одна з них не співпала з тим, коли я можу, наприклад, і як воно відбувається, то якісь пропозиції були, але вони не склалися. Я ще не працювала як модель у Нідерландах. Але в принципі, те, що я роблю, мені дуже подобається. Якось так вийшло, що я тут познайомилась з артистами першими, і люди, в яких я живу, вони також креативні, творчі люди. І так моє коло будується в цьому напрямку, тому я зробила багато прикольних штук у минулому році. І цьому також перше це було перформанс. Де я представляла свої намальовані картини, співала, читала. Це було дуже кайфово. Я була частиною надрукованої невеличкої книги, робила для неї фото як фотограф. Також ми зняли фільм з іншою колегою, фотографом, відеографом. І презентували його в двох містах, в Амстердамі та в Гаазі, що дуже кайфово, як на мене. І зараз я займаюся вже піар-компанією свого фільму, який я знімала сама. Ну, знімала я не сама, але це була повністю як моя ідея. І буду його презентувати на Кіпрі, ось у жовтні, на початку жовтня, 11-го буде відкриття та прем'єра, і чим я дуже пишаюся, задоволена, і взагалі ще зробимо буклет маленький до цього фільму, то мені подобається, як вона йде. Я сподіваюся, що буду продовжувати у цьому напрямку робити. І це, вже трохи має зв'язок з тим, що я робила там останні декілька років в Києві, намагаючись знімати свої якісь шоу і контент, то планую займатися, в принципі, цим. То я прийшла до іншого питання, чим плануєш займатись? То планую займатися цим відео. І також зараз я проходжу навчання на project менеджера в IT. Але я сподіваюся, що я зможу розібратися більш з цим напрямком під час навчання і зрозуміти, що саме я хочу робити, бо мені здається, що це час подумати про якусь зміну таку, професії, але я справді не знаю, що це може бути, і зараз знаходжуся в такому пошуку.
І покладаю на нього багато надій, що він дасть мені відповіді на питання. Якось так. Третє питання. Чи разом ви з Дімою? Ні, ми не разом. І ми не разом вже більше року. Тож, разом ми більше не будемо. І не знаю, хотілося б, можливо, дещо прояснити в цьому питанні, але для мене все типу, вже прояснено. Хочу перше сказати, ми ніколи не були типу, одружені, бо деякі люди запитують, чи ми розлучилися, чи щось таке. Ми не були офіційно одружені. Там фото у весільній сукні, які ви, можливо, бачили, це були з вечірки. І це була просто ідея організаторів. Вони запитали, чи от ви, як король і королева вечірки, то робили для білих ночей. Може, ви хочете бути нареченим та нареченою на нашій фейковій, що це таке, альтанка для одруження. Якось так. Ось, і я тоді поїхала на Лісову, придбала собі сукню і, в принципі, все. То реальну пропозицію Діма мені насправді не робив. Як причину того, що ми розійшлися, я хочу сказати, що це була остаточно, це була точно війна. До цього справді також були думки розійтись в якийсь момент, і вони були не один раз навіть. Було двічі. Ось. І під час повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що в нас дуже різна реакція на саме це вторгнення. І ця реакція – це якісь штуки, які йдуть в тебе з самої середини, ти не можеш це контролювати. І, ну, тобто це твоя перша реакція. І вона була в нас настільки різна, що я зрозуміла, що у цьому напрямку, у цьому випадку це зовсім не моя людина, і продовжувати бути разом після того, що типу, сталося, як це змінилося просто в голові, дуже важко. І ми намагалися ще якось це відновити декілька місяців, коли я вже була в Нідерландах, але деякі речі, коли вони типу, зломані, ти просто не можеш їх відновити. Ти можеш намагатися, але це типу як розбита тарілка. Ти можеш її склеїти, але все одно вона розбита та склеєна і вже не така ціла, як була з самого початку. Як у тебе з особистим життям? З моїм особистим життям склалось досі доволі неочікувано після того, як ми розійшлися з Дімою. Я насправді планувала бути одна, мабуть, до кінця свого життя. Але, будучи у подорожі, в якийсь момент я познайомилась з хлопцем з Німеччини. І ось у грудні минулого року ми почали офіційно зустрічатися. І на початку літа, першого місяця літа, він зробив мені пропозицію. Як ви бачите, каблучка, вона з жовтого золота і з блакитним гарним каменем. Пу-пу-пу. Не знаю, чи вам бачно, чи це пофігу взагалі. Ось, такі у мене справи, то, здається, скоро я стану дружиною. Блін, взагалі, чесно кажучи, вже було двічі ситуації, коли я розходилась з молодим чоловіком, і він, типу, дуже скоро знаходив собі дівчину, і вони одружувалися десь за рік. Крейзі, ніколи не думала, що я так швидко одружуюсь, чесно кажучи. Ось, це були відповіді на найбільш поширені питання, які ви мені присилали в Інстаграм. Я дуже дякую вам за питання. Сподіваюсь, мої відповіді були для вас цікавими. Якщо ви хочете послухати
ще відповіді на щось, або про моє життя у Нідерландах, чи з якими проблемами я стикаюся у Нідерландах, чи туристичні, чи бюрократичні моменти. В принципі, я не знаю просто про що розмовляти. Мені здається, просто що моє життя зараз не таке насичене, як було типу у Києві. І не так багато речей, якими типу, я хочу ділитися, які мені здається, що вони цікаві для багатьох людей. То якщо для вас це цікаво, будь ласка, дайте мені знати про це, і я буду щось вам розповідати більше. Ось, то дякую за увагу. Па-па-па-па! Здоровенькі були! Прощавайте!